До вузка та Олеска завітали дітки з особливими потребами. Як це було? Дивіться далі. Нещодавно соціальні працівники Бродівського районного добровільного товариства захисту дітей з інвалідністю мали змогу завітати у садибу єнота, де мали змогу ближче познайомитися із цікавими тваринками, які мешкають у цьому чудовому місці. Завдяки такій чудовій екскурсії діти мали змогу відчути велику радість у спілкуванні із жителями садиби єнота. Зокрема, тут на них чекала пізнавальна екскурсія та неймовірні тварини, які із радістю зустріли гостей із Бродів. Так, дівчата, дивіться, що ще там можуть нагладити ось. Далі вирушили до Олеського замку, де також діти отримали чимало нових знань про історію та ближче познайомилися із цікавими реліквіями, що містяться в Олеському замку. В загальному проведення такого дозвілля, котре підтвердило турботу та любов соціальних працівників товариства до діток, які мають особливі потреби. Ця поїздка дуже сподобалася дітям, за що вони дуже вдячні. Із Бузька та Олеська, Сергій Нікішин, телеканал Броди Онлайн.